у неї нульовий вихлоп. Вона, якщо завести машину, у неї нема димності. Безшумна машина. За кермо у габаритну машину та у дальню дорогу. Чи не щодня пан Сергій долає сотні кілометрів, аби доставити вантаж з України в Європу. Свою роботу водія та свій автомобіль береже як зіницю ока. Нині хизується автівкою на виставці транспорту в Ужгороді та розповідає про будні дорожника. Машина розрахована на екіпаж, два водія. Один може відпочивати на цій спалці, другий на цій спалці. І так ми проводимо потім рейс, робимо або двоє, або один. Так машина дуже, дивіться, якщо сидить собі чоловік, підрегулював собі сидіння і все, їдеш задоволені маєш. Ці машини взагалі оборудовані, вже тут є датчик. Якщо перед мене машина якась мене підріже, або що, ця машина стане мертво. А у нас водій, знає так, підрізав і втік, пішов, поблимав, що дякую, а моя машина вже стала. У важкій роботі шофера стикався з різноманітними ситуаціями. А чи не порушують правила їзди і самі водії? Контролюють все представники трансбезпеки. До повноважень Укртрансбезпеки, зокрема, входить контроль за безпекою на дорогах під час перевезення пасажирів та вантажів. Основними порушеннями, які є, це порушення режиму праці та відпочинку, відсутність дозвільних документів, провадження господарської діяльності без отримання ліцензії на право перевезення пасажирів та вантажів автомобільним транспортом. Напередодні професійного свята дорожників без порушень та перешкод на дорогах в Ужгороді розгорнули експозицію сучасних авто, автобусів, великовагових транспортних засобів та сучасної дорожньої спецтехніки. А керівники краю привітали автомобілістів зі святом. Вороніну Олександру Володимировичу! Супроводжувала урочистості концертна програма, під час якої нагородили автомобілістів і дорожників. Окрім того, указом президента України почесне звання «Заслужений працівник транспорту України» було присвоєно генеральному директору ТОВ «Закарпат-Євротранс» Івану Романіку. Ну а, власне, свято автомобілістів та дорожників офіційно відзначають в останню неділю жовтня, з чим і вітаємо всіх причетних до дорожньої сфери.